для особи необхідно встановити, перше, зафіксувати факт падіння, друге, визначити особу, яка відповідальна за стан цієї прилеглої території. І якщо в подальшому буде встановлено, що така особа відповідальна за стан території не вжила необхідних і достатніх заходів для усунення наслідків негоди, відповідно, можна говорити про якусь судову перспективу. Однак в кожному випадку всі докази і доводи сторін буде оцінювати суд.